Чи то дійсно депутати Хмельницької міської ради почули думку народу? Чи ж вирішили не відставати від колег та на старий новий рік зібралися на третю позачергову сесію або ухвалити звернення до центральної влади? Найперше погодилися, що вводити жорсткий локдаун на території громади недоцільно. Тож вирішили донести це і урядовцям. Ті негативні наслідки, які зараз на даний час в нас будуть як недохоження коштів до місцевого бюджету, я це навіть не говорю про це. Як зараз, що говорити людям, що говорити бізнесу? В даній ситуації зараз, січень місяць, холода вдарили, треба торгувати, працювати, наприклад, розважальна індустрія, наприклад, ресторани, бари, там, я не знаю, там, швейні фабрики, все остальне зупинили. Для чого? Смисл? 5-6 тисяч людей захворювання кожен день зупиняють. Для чого? Де? От, ну, я не знаю, таке відчуття, що хочуть всіх загнати в фінансову кабалу. Зато банки працюють, ломбарди працюють, беріть кредити, скільки ви хочете. Обранці вимагають скасувати додаткові протиепідемічні обмежувальні заходи та в подальшому запроваджувати їх лише на території регіонів, де ситуація із захворюваністю на межі. Міський голова запропонував і свій варіант вирішення ситуації. Схожа формула існувала, власне, вона називалася адаптивний карантин. Ну і вона, як на мене, з усіх, які була найбільш зрозуміла і доцільна. За 35. Окрім того, обранці ініціювали ще одне звернення щодо необґрунтованого підвищення тарифів. Ми маємо розуміти, що це зростання для наших комунальних підприємств потім випливає на платіжках наших хмельничан, так? Тих людей, які безпосередньо нас обирали, нас делегували сюди, щоб ми захищали їхні інтереси. Просто, ну реально, виживання людей, нам ще тут накладають тарифи, які в подальшому планують, і далі збільшувати до 30% вже в першій половині 2021 року. Хоча й депутати на місцях вплинути на рішення урядовців не можуть, кажуть, принаймні ці звернення змусять державних мужів прислухатися до українців. Завершилася ж сесія святково. Міські обранці з певним почуттям виконаного обов'язку приймали щедрівки від військових та волонтерів. Народився Христос, народився Христос, народився.